причина перекриття руху – ремонт магістральної теплотраси, яку окремими ділянками ремонтують перед початком опалювального сезону вже кілька років поспіль. Ремонт – це, звичайно, добре. Тільки ось що відтепер робити з заторами, які утворюються через це перекриття. Люди скаржаться, наразі їм доводиться виходити з дому на годину, а буває і на дві раніше. А водії таксі навіть відмовляються брати замовлення до центру міста. Дискомфортно, реально это дискомфортно. Вообще вот из-за ремонтных работ что происходит на дорогах? Ну, как вы сами видите, хаос. Хаос. Мне вот ехать в Аркадии 5 км, я еду 40 минут. Это я стартую только от ЖД вокзала. Спасибо. И еще где-то час ехать надо. Можно спокойно постоять 2-3 часа у пробки. В принципе, нормальное явление. Сейчас вам нужно объезжать какие-то улицы? Да, бесполезно объезжать. Где-то после, наверное, 22-24:00 я смогу спокойно объехать. Опаздываю, и я хотел бы сказать, что эти работы, наверное, лучше проводить не в курортное время, а более выбирать достойное, потому что ну, полгорода стоит. Разом з легковими автівками їдуть, або, вірніше сказати, стоять і маршрутки. Багатьом з них довелося взагалі змінити маршрут. Більш всього наразі перевантажена частина проспекту Шевченка і Середньофонтанська. Проте через таку невелику перекриту ділянку у 800 метрів на канатній страждає майже все місто. Люди продовжують щодня втрачати дорогоцінний час і вже не приховують обурення. Бо чому неможливо було організувати ремонт теплотраси таким чином, щоб не заважало всьому місту? Місто незрозуміло. Невже нашими головними проблемами досі залишаються дурні та дороги? Діана Альбітар, В'ячеслав Попелюх, інформаційна служба новин.